Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист. Справна зброя – справа їхніх рук. Ремонтники 65-ї бригади здатні оновити будь-яке мілітарне знаряддя – від кулемета до самохідної гаубиці. Саме гвоздика, що занадто довго нищила росіян на передовій, нині потребує ремонту. І часу на відновлення в хлопців обмаль. Більше про роботу тих, хто ремонтує зброю для фронту. Андрій Почтєв. 56-річний киянин і колишній підприємець пан Юрій старанно щищає іржу з гвоздики самохідної гаубиці, яку доправили з передової на ремонт. Ми обслуговуємо іжектор. Це іжектор служить на цій машині для відведення порохових газів. І заміна клапанів. Ось ці клапани, їх заміняють добровольці-рембатівці 65-ї бригади. Ось такі шарики вставляються, такий отвір, два отвори. При пострілі шарики піднімаються, відкриваються отвори. І потім, як снаряд вилітає, через іжектор виходять порохові гази. Я був в Польщі і одразу після повномасштабного вторгнення, я от вже 24-го числа був на границі. А в Польщі чим займалися? Ложив плитку. А нині 43-річний рівнянин Ярослав лагодить усе, що стріляє і несе ворогу загибель. Все, що стосується пострілу, це займається наша рота. Саме ця гаубиця, кажуть майстри, довго і завзято трощила ворогів. Все було повністю закоксоване і дуже тяжко було зняти цього чохла. Тут без лома, без монтировки, без кувалди не обходиться. «25 років служив в армії, пішов на пенсію. У 18-му році, у 22-му призвали». 48-річний хмельничанин – псевдовершник, командир підрозділу. Каже, роботи в них завжди удосталь, бракує хіба управних рук. Бо лагодять майстри багато чого. І на передовій теж. «Озброєння різне обслуговуємо, не тільки даний зразок. Кулемети, автомати, гранатомети, ну, все, що стріляє. Тим мій підрозділ займається». Рембатівці кажуть, цю гаубицю треба полагодити максимально швидко, бо ворог на передовій навряд чи тихо чекатиме на повернення гармати. Андрій Почтєв, Артем Деженков, Факти СІТВ, єдині новини.